сорочка мамина біла-біла. Це дуже така моя любима пісня. Ну, я не дуже сильний співак. Бо ж пампушка ще в духовці. Наташа, давай я тут подавала слово. Давай, Наташа, нехай Оксана перейде на ту должність. Пампушки гріємо, дівчатка. В Польщі я проживаю вже 17 років, саме в Бидгощі. Я сюди приїхала, мало 20 років, тут поселилася у своєї двоюрідної сестри мами моєї. І так почала працювати, почала жити, дітей родити, вчитися. Чому я не виїхала десь в інше місто? Мені Бидгощ дуже подобається. Бидгощ дуже схожа на Львів архітектурою своєю, брусчаткою, що лежить на серед дороги. Як тільки приїхала, я відразу закохалася в Бидгощі. І ніколи не брала під увагу те, щоб жити десь в іншому місці. Помаленьку дійшла до того, що просто з роботою різно бувало. А працювати треба було і заробляти гроші. Тому вирішила відкрити свій ресторан української кухні, бо в Бидгощі нема такого. І взагалі, коли я це відкривала, на той час не було настільки популярна українська кухня ще в Польщі взагалі. Моя дівка мовчина, цілуватись навчена. Моя дівка мовчина, цілуватись навчена. Моя батька один син. Моя батька один син. Я не знаю, як то назвати, роки 90-ті. Всі виїжджали, всі втікали з України. Було дуже важко, було важко з роботою, було важко з навчанням. Тобто була нагода, я скористалася з неї. У мене теж знайомі в Варшаві, які мені допомогли виїхати. І так от вирішила собі в віці 16 років виїхати, коли закінчила школу. Переважно поляки. Українці, студенти приходять наші з ВСГ, приходять деколи працівники, сварщики, спавачі, які хочуть поїсти українського якогось борщу чи ще щось. А що поляки люблять українського? Я хочу. Сало. Сало, серйозно, сало. Один був такий клієнт, що він приїхав сам з Катовіц чи з Кракова, не пам'ятаю звідки, але він сказав, що він хоче аж 5 порцій сала нашого, тому що йому дуже посмакувало, він буде його забирати додому. Так. Один приїжджав теж з Познання дуже часто, нас купляв вареники, на Познань забирав. Ми також продаємо морожені, вареники, що на хтось того заказує. Ми виробляємо і продаємо на кілограми, щоб люди могли собі вдома зварити. Їм дуже смакують пельмені наші. На протязі 17 років, що я тут проживаю, можна сказати, ще українців не було настільки багато в Польщі, тому що цей наплив людей з України получається від 2012 року, від часів Майдану, 13-му році почало найбільше українців приїжджати в Польщу через те, що там була війна на Донбасі, все то котлувалося вже. Ще тоді так, якби поляки не мали ніяких застережень щодо українців. Тепер різні просто люди приїжджають і дуже багато обсервацій таких теж негативних зі сторони, що і злодійство буває, і всякі такі ситуації. Все залежить від людини, від її праці, від того,
того, чи вона хоче працювати, чи не хоче, просто-напросто. На рахунок політики не буду висловлювати свою думку, але я дивлюся, слідкую, я переживаю за Україну дуже сильно також. Те, що відбувалося на Майдані, те, що відбувається на сьогоднішній день в АТО, мені це дуже-дуже боляче. Тільки я думаю, що люди повинні самі вже там трошки рішати ті питання. Там довго порядку не буде. Яка влада в нас така буде. Можете тільки приготувати, скільки там буде? Раз, два, три, чотири, шість. Якби була стабілізація на Україні, я би повернулася з радістю. Якби я знала, що я буду мати там що робити, для кого я буду мати там жити, що можна буде творити, так, я би вернулася. Я би хотіла жити в своїх маленьких Карпатках, ходити на гриби, зустрічатися з друзями. Я дуже скучаю за Україною, дуже. Будемо бачити, як все вийде. Ну, життя є цікавим.